Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді буде підгортач картоплі дисковий. Прийшов він у мішку, але нова пошта вирішила, що це за пересилочку буде мало, тому вкинула 30-кілограмову коробочку і в такому вигляді він прийшов. Звідси і доставочка вийшла майже 200 гривень. Добре, давайте його дістанемо. Як ми бачимо, більша половина коробочки пуста. Це все, що займає сам підгортач. І 30 кг об'ємної ваги. По факту за пересилочку повітря я заплатив. Нова пошта, доставка майбутнього. Дістаємо підгортач. Так, мішечок пустий. В комплекті у нас маємо два диска, кріплення. По факту це основна рама, на яку все кріпиться, і дві ручки. Ну і коротенька інструкція. Самі диски виконані з міцної сталі, не фольга, плюс до того вони на підшипниках. Тому, думаю, буде ходити довгенько. Давайте зараз все це складемо. Так, зараз швиденько все це складаємо. Тут нічого складного немає, все кріпиться на основну раму. Почнемо, мабуть, із дисків. Поки що прикріпимо їх примітивно, а основне регулювання будемо робити вже по місту. І залишилось прикріпити дві ручки. Ручки абсолютно ідентичні, по однаковій довжині, тому різниці немає, яку куди прикручувати. Все, наш дивоагрегат зібраний. Його можна використовувати, я так думаю, як і удвох, так і самому. Відповідно, можна штовхати в залежності від настроювання цих дисків.
так і тягнути. Пробуємо різні варіанти. Тепер йдемо на, як то кажуть, випробувальний полігон. І так, не відкладаючи на потім, вирішив одразу перевірити його в роботі. Я пройшов декілька рядків. І що я хочу сказати? Те, що його можна пхати перед собою, тут я трішки поспішив. Тому що коли ви його пхаєте, то він заривається і ви його просто не попхнете. Його можна тільки тягнути. Друга ручка призначена для іншої людини, яка буде регулювати, з якою силою він буде зариватися в землю. Тому що його власна вага 10 кг, і якщо ми будемо тягати його самого, то самі бачимо, що землю він ніяк не горне. Можна, звичайно, його використовувати і самому. Для цього потрібно положити сюди якийсь вантаж. В якості вантажа я поки що використовую ось такий дубовий пеньочок. І тепер пробуємо тягнути самі. Як ми бачимо, землю він нагортає і нагортає досить непогано. Звичайно, можна збільшити масу вантажа, тоді він буде зариватися трішки глибше, але рижу отримати я не хочу, тому я проходжу рядок туди і в зворотному напрямку. Ну що ж, я пройшов 2 рядочки, як ми бачимо, підгортач свою роботу виконує. Виконує досить якісно. Можна сказати про плюси і мінуси цього дивоагрегата. В порівнянні із попереднім землеробом, який я придбав пару років назад, то цим значно легше підгортати картоплю і значно якісніше. З мінусів це хлипкість конструкції. Наскільки швидко вона розвалиться, покаже час. Другий мінус – це відсутність регулювання кутів нахилу самих дисків. Тут можна відрегулювати тільки ширину і кут повороту кожного диска. І третій мінус – це працювати тільки удвох. Можна, звичайно, самому, але для цього потрібно сюди якийсь вантаж, щоб самі диски заривалися в землю. Тому оцінка цього агрегата із 5 балів я дам йому 4. Працювати ним легко, зручно. Тому рекомендую його для покупки. Думаю, не пошкодуєте. А на цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо підписатися на канал. Дякую за увагу. Відпочивайте, а я буду працювати далі. Ну що ж, півдня роботи цим дивоагрегатом і картошка підгорнута. Це з урахуванням того, що я кожен рядок проходив по 2 рази. Можна було, звичайно, його навантажити і більше, щоб диски глибше заглиблювалися, але я все-таки не мотоблок. Не поспішаючи, за півдня, можна сказати, на легку, все зроблено. Тепер залишається там вдалині прополоть кукурудзу і так само підгорнути її.
Оце вже буде завтра. Вирішив я під кінець розібрати один з дисків, подивитися, як влаштована серединка, на яких підшипниках. Конструкція тут сама простенька. Вал, на якому закріплений один єдиний підшипник. Сам диск за допомогою чашечки скріплюється один до одного і таким чином все тримається. Розмір підшипника 6304. У мене просто одне питання до всіх. Скажіть, будь ласка, оцей люфт має бути у новому підшипнику? Чи вони складають його із металолома, а продається як нове? Мені чомусь здається, що такого люфта на новому підшипнику не має бути. Це причому на обох дисках таке. Походу вони сюди ставляють беушні підшипники під видом нових. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях.